Фотовиставка «Взірець міцної дружби грузинського та українського народів». В експозиції 50 світлин. Автори фотографій діляться враженнями від подорожі Грузією. Представляють глядачам дивовижні куточки країни, яка вразила їх своєю красою і колоритом. На відкриття запрошений і надзвичайний, і повноважний посол Республіки Грузії в Україні Михаїл Уклеба. Мені приємно, що в цьому музеї ми відкриваємо фотовиставку. Выставку украинских фотохудожников. Благодаря вот этим фотохудожникам, как украинцы увидели Грузию украинскими глазами. Это очень важно. Да? Грузины по-другому смотрят, а украинцы по-другому. Это очень хорошая выставка. Арджоба Сакарчуэлло, вот, чтобы вы знали. По-грузински Грузия – это не Грузия, Сакарчуэлло называется. Во-первых, я хочу всех вас поприветствовать и поприветствовать моих соотечественников. Мы сейчас поменялись ролями вашим миром. Он поехал в Грузию, чтобы не только что он почувствовал Грузию там, поэтому я приехал к вам. Но вы там почувствуете, что-то почувствуете насчет Грузии, вот и Кутаиси, и Тбилиси. Вообще Грузия уникальная, очень красивая страна. Первая моя поездка – это первый курс университета. Я поехал, и все, любовь с первого взгляда. Я туда приехал спустя 33 года, и я вам советую, если вы туда отправитесь, не стесняйтесь, берите вот такой маленький украинский флажок, вам откроются многие двери. Грузия настолько открыта, насколько вы сможете это вообще ухватить, взять все. И я был очарован. Грузия, с одной стороны, она такая же древняя, она впечатляет всей своей древностью, она также современна, также удивительна и сейчас новая. На світлинах місто Кутаїсі. Тут і старовинні будинки, і затишні вулички, і квартали старого міста. А ще Тбілісі з його будинками 19 століття, за вікнами яких вирує життя сьогодення, і подвір'ями, які незмінні століттями. Україна, друзі, це брати. Я люблю, дійсно, Україну і український народ. Їх треба любити. Я знаю, що український народ і нас люблять, і уважають грузинами. Ця виставка для мене буде не тільки що для мене, а для всієї Грузії, для всієї України. Це легенда. Це для нас і для вас. І ще більше об'єднання, і ще об'єднемося, і ще краще будемо друг друга знати. Чимало світлин із зображенням печерного монастиря 6-9 століть. Особливе місце у цій серії займає портрет цариці Тамари. Але найцікавішим місцем, де харків'яни фотографи знайшли своє натхнення – Сванетія, гірська область зі столицею у Мастії. А це 2400 метрів над рівнем моря. Виставка у Хмельницькому фотомузеї відкрита для відвідувачів.